13:30, як минула перша половина дня. Далі. У Сумах мешканці багатоповерхівки, що на проспекті Луж по 7, перекрили дорогу. Причиною назвали велику кількість приватних автівок, що їдуть через їх двір до новозбудованого мікрорайону Еспланада. Детальніше розповість Діана Крахматова. Так сьогодні зранку виглядала внутрішньобудинкова дорога, що за багатоповерхівкою по проспекту Лужпи 7. По ній приватний транспорт прямує до новобудов еспланади. Перекрили проїжджу частину о 8 ранку. За сутки проїжджають машин. За добу проїжджає 1500 машин. Ми підрахували. Звертались до Лисенка. Всі обіцяють одне і те ж. Толку ніякого. Таке саме будемо робити і ввечері, і кожного дня. І вечором будемо, і кожен день. Відкрити неможливо. Відкрити вікна неможливо, на лавці посидіти неможливо. Який в нас вихід? Постійно, кожну хвилину йдуть автівки. Ми просто стомились. Просто устали. Мешканці новобудови кажуть, проїхати до будинків можуть лише цією дорогою. Другої альтернативи у нас немає, як виїхати. Ну, ми ж повинні якось підвозити, там хтось робить ремонт, хтось просто під'їхати. Ну, який же ж доступ повинен бути? Ніхто про це не знав, попередження не було про цю акцію. Ну, потрібно, але я думаю, треба бастувати або в Сумбуді, або до мера йти, а не перекривати так просто дорогу. Всі спішать на роботу, хочуть виїхати. Всі поспішають на роботу, треба виїхати. Вони перегородили, автівки можна було б і випустити. Перегораджуйте там, не пускайте машини. Через 20 хвилин після початку акції на місце прибула патрульна поліція. Всього перекривати дорогу вийшло близько 30 мешканців багатоповерхівки, що на Лужпи 7. Перекривали дорогу 2,5 години. О 10:30 люди розійшлися. Діана Крахматова, Валерій Коваленко. Новини на ЮАСУМИ. Нагадаю, питання проїзду транспорту до новобудови виносилось на сесію Сумської міської ради минулого тижня. Тоді звернення громадян депутати підтримали, створили спеціальну комісію для вивчення ситуації. Додам, мікрорайон Еспланаду зводить будівельна компанія «Сумбуд». Детальний план території виконує архітектор Олександр Біленко. Замовник – міське управління архітектури. Повідомити про можливі порушення з боку отримувачів соціальної допомоги можна на гарячу лінію Міністерства соціальної політики. Сюди можуть зателефонувати ті, хто вбачає розбіжність між задекларованими та реальними статками своїх знайомих. Про це вчора у темі дня розповіла заступниця директора Департаменту соцзахисту населення Сумської обласної державної адміністрації. При Міністерстві соціальної політики діє такий кол-центр, гаряча лінія, де ті ж сусіди, родичі, знайомі чи будь-хто може повідомити також про можливі порушення з боку тих чи інших громадян, як вони вважають, що вони незаконно одержують той чи інший вид допомоги, в тому числі субсидії. Найбільше повідомлень про субсидії. От з початку року до нас від міністерства, знову ж таки, це центральна гаряча лінія, вона працює при Мінсоцполітиці. До нас в область надійшло 42 таких повідомлення від інших громадян стосовно родичів, сусідів, знайомих і так далі, що на їх думку ці люди одержують незаконну державну допомогу. Ні одне з них не підтвердилося. У Сумах сьогодні близько десятка вулиць з 8 години ранку і до 16 залишатимуться без електроенергії. Про це повідомляє ПАТ «Суми Обленерго». Перелік вулиць ви зараз бачите на своїх екранах. Відключення пов'язані із підключенням нових споживачів до електрики, а також ремонтами на повітряних лініях електропередач та обладнанні підстанцій. Сумський каратист Олег Пащенко став другим в куміте у своїй ваговій категорії на Всесвітніх іграх з єдиноборства в Угорщині – Будапешті. Підготував спортсмена тренер Вадим Коломієць. У перший день юні українці завоювали 22 медалі, 4 золота, 10 срібних і 8 бронзових медалей. Підсумок дня чекайте у вечірніх випусках новин. Тоді для вас працюватиме Катерина Гладенко. Ми ж зустрінемось вранці.